З міста Хмельницький. Нікітюк, Анюта. Ну, привіт, сонечко. Привіт. Так, Нікітюк. Це племінниця? Я хочу сказати, що в розпиші коміка майже всі члени журі проходили через таке. І зараз, Ліся, твоє хрещення. Будь ласка, спілкуйся. Я зараз дуже переживаю, дуже чесно. Давайте вас підтримаємо. Ну що, Анютка, привіт. Привіт. Дуже гарно виглядаєш. Да. Моє сонечко, ти дуже гарна. Така гарна зачіска і такий костюмчик. Дякую тобі. І губи намалювала. Да. А я хочу сказати, що іще й схожа на Лісю. Да. Слухай, особливо в кадрі, ви так схожі, я просто не можу. Якщо можна порівняти, отак от одразу два кадри поставити, прям вилета Леся. Ти прийшла до нас з жартами? Да. Ти будеш читати жарти? Да. Ми із задоволенням їх послухаємо. Засікаємо хвилину, все по правилам. Удачі, удачі. Анют, весь зал тобі аплодує. Ми з тобою. Юра, Леся, всі тебе підтримують. Всім привіт! Мене звати Анюта. Леся Нікітюк не просто моя тітка, а ще подружка. Гарненька подружка. Леся жалілася, як їй було важко стати популярною. Тому я тут. Тепер будемо обидві жалітися. Леся теж вигравала гроші у розсміші коміки. Але я їх витрачу набагато розумніше, обіцяю вам. Леся дуже часто викладає мене в свій інстаграм, але в мене одне запитання. Шановна, де мій відсоток? Тетя, де мої бабки? Тетя! Де гроші? Тетя! Анюта, ти молодець. 2000 гривень ти вже виграла. І це вже, мені здається, непоганий відсоток, але я чомусь впевнений, що в тебе ще є жарти. Ти готова? Да. Другу хвилину беремо? Добре. Поїхали. Увага, чоловікам, які хочуть познайомитись з Лесі. Я міняю Лесіний телефон на iPhone 15. Всі питання в лічку до Лесі. Ми з Лесі не їмо після 6-ї вечора, ми їмо після 12-ї ночі. Леся дуже добра, вона завжди купляє мені чіпси. А ще Леся турботлива, каже, що чіпси це шкідливо, забирає і їх сама з'їдає. П'ять тисяч гривень вже твої, Анюта. Анічка, а скільки ти хочеш грошей виграти? 10 тисяч. 10 хочеш виграти? А куди ти їх потратиш? Це ж такі гроші великі для тебе. Я хочу для нашим хлопцям, які мерзнуть, я їм куплю теплі носочки і теплі рукавиці. І ще, на що в мене залишиться 5 гривень, то я собі куплю телефон і куплю нормовий дім з басейном, з батутом і настоящою собакою. Я так розумію, що до 5 гривень треба буде докласти мені пару мільйонів чи що? А Рафік тобі вже не настояща собака? Ну, у мене буде 2 собаки. Ага, добре. До омріяної суми в 10 тисяч гривень залишається розсмішити коміків один раз. Ти готова? Да. Анют, бажаємо успіху. Чула, що Леся стала ведучою року, і не поспориш. Ви побачили, як вона мене в садок веде, заходить і каже: «Шановні вихователі, зустрічайте чарівну і неповторну Анютку, ваші обласки». Якщо до мене вчіпляється у садочку, то я одразу кажу, хто моя тітка. І не тому, що вона відома, а тому, що вона може реально дати причуханки. Я дуже любила дивитися «Орел і Решка». Бо я хотіла знати, звідки в мене будуть подарунки. Пропоную зіграти
улюблену гру моєї Лесі. Хто не сміється з моїх жартів, той вонючка. 10 тисяч гривень виграє Анюта Нікітюк. Анічка, а нащо тобі та планшетка? Ти ще читати не вмієш. А там малюночки, да? Да. Покажи, а там малюнки? Подивіться, як діточкам. Ага, там малюнки. Я піддивився у Анюти в планшеті. Я так розумію, що ще десь 5 жартів залишилось. Ти готова піти на 20 тисяч гривень? Да. Давай, ми з тобою. Леся, ти в цьому шоу нічого не вирішуєш. Учасниця сказала, ідемо далі. Бажаю успіху. Я помітила, якщо листи до Святого Миколая передаю через Лесю, то вони обов'язково збуваються, тому я і так і роблю. Леся буває зла лише у двох випадках. Коли на неї сукня не налазить і коли ця сукня з неї не злазить. Якщо Леся не хоче, щоб з нею знайомились чоловіки, то вона мене просить називати її мамою. А знаєте, чого Яроткач не бере участь зверху? О, хто зверху? Бо в нього зверху нічого нема. Не росте. Причому вже дуже давно. 20 тисяч гривень. Анюта, ти молодець. Справа в тому, що в тебе залишається лише один крок до того, щоб стати переможницею. Добре. Ти готова? Так. Да. Анюта, чи є в тебе ще жарти? Є. Є. Ще 2 жарти. Ти хотіла 10, а вже є 20. Але я хочу продовжити далі. Дивіться, 2 жарти залишилось, але в залі є її мама. Леся, я думаю, що ти її теж знаєш. А з лівої сторони сидять. О, Господи! Там ще одна племінниця. Покресниця моя. Можливо, мама щось підкаже? Анют, 20-ка вже. Анюта. Ти виграла вже плюс-мінус 500 чіпсів. Да? Так. Анюта, я правильно розумію, що ти готова забрати 20 тисяч гривень? Так. Да. Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень! Шоу «Розсмішу коміка» по-новому! Анюта Нікітюк! Лисюнь, як ти? Це було дуже неочікувано. Я не знаю, як ті матері витримують, коли їхні діти виступають на сцені, батьки. Це просто нереально. Боже, мене серце просто вилітало з грудей. Але я дякую за цю можливість для Анічки. Це просто неймовірний досвід. Розсміши коміка. Не тільки позитивні емоції, а ще й дуже приємні сюрпризи. Аж до самих сльозів. Ми вирішили усією сім'єю зробити Лесі сюрприз, і всі приїхали. Я дуже рада, що Аня виграла ці гроші, але саме головне, що вона участвувала в цьому конкурсі і дуже класно виступила. Я нею горжусь. Царенко Одарка, місто Суми. Ну, привіт, Одарочка. Ну, привіт. Що ти, як ти розказуєш, як справи? Ой, дуже нервую, дуже нервую. Ти ж, ну, наскільки ми знаємо, ти професійна гумористка, правильно ти? Ні? Ні, насправді я вперше на сцені одна. Я завжди виступала з командою, да, а зараз я одна, і я тут сама за себе. Ну, дивись, ти не одна, ми з тобою. Я є ще. Да, я тут. Я за дівчат. Одарка, кайфани, розслабся. Проведи класно цей час. І якщо ти готова, я дам тобі першу хвилину. Так, да, готова. 2000 гривень на кону, зал аплодує.
Одарка, удачі. Так, дивіться, мені трішки більше 30 років, і я почала відчувати, що старію. Да? Ну не так, щоб зразу вас со старту називати наркоманами, проституткою. Да? Їх тут не до чого, це заздрість. Але якщо вдруг я після таких жартів виграю гроші сьогодні, просто знайте, мені є куди їх покласти. І це лучшість моєї колекції, просто. Дивіться, я спочатку думав, що заганяюсь, реально, щодо віку. Але коли під час сексу мій погляд впав на штору, я так подивилась на неї, думаю, щас би як зірватися. Ми обоє прокололись. Блін. Просто ви дивитесь тільки на штору, а я вже дивлюсь на плінтус. Одарка, скажи, 2000 гривень вже є. Так. Чи хочеш ти виграти 5? Мабуть, хотілося б, да? А вже ж кожен в залі хотів би виграти 5000 гривень, але на сцені ти. Так. Вирішувати тобі. Так, давайте, поїхали далі. Поїхали. Так от дивлюся на ту штору і думаю, от би зараз як взяти, як сорвати, як постирати так хорошенечко. І все, думаю, ну капець, це все, це дзвіночок. Це такий класний, мощний дзвіночок в стару двері зі звуком цілав'я. Такий тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк-тяк. Якщо пам'ятаєте, під час щедрівок. Так, вік дійсно дуже цікавий. Тепер мене цікавлять не клуби, а клумби біля під'їзду. А нещодавно із фрази «А ви до кого?» у мене почалась така міцна жіноча дружба з консьєржкою, да. Була нещодавно в кінотеатрі, мужчина каже «Дівушка, ви б не могли так не хрустіти своїми чіпцями?» А я могла. Але то не чіпси, то шию звело просто. Усій отиглись. Ну вже не перебільшуй, ну нема там ще артрита, все там красиво. То просто старі стереотипи в нас в Україні про вік. Лесь, я просто була нещодавно на МРТ, і я знаю, що є. Я знімаю з тебе то все. Ой, я не на вас, збиньте. Одарка, 5000 гривень. Да. Далі сума в 10. Так, да. Я ще не про всі хвороби свої розказала, тому поїхали далі. Одарка, ти не у лікаря, ти нашого розумію коміка, нагадаю. Хвилина для тебе починається зараз. Поїхали. Добре. А нещодавно стою в магазині, хлопчик такий біля мене маленький, знаєте, років 6, каже, тьотя, да? Знаєте, такий маленький хлопчик, а вже знає, як зробити жінці боляче. А всі ви чоловіки такі, да. Ви знаєте, в 30 років змінюються пріоритети, тепер мені головне не щоб в квартирі було тепло, мені головне, щоб в квартирі був штопор. Взагалі, жінка в 30+, це дуже цікавий вік. Ти ніби ще не хочеш дітей, а діти тебе вже якби, да. 30+, це коли ти заходиш в кімнату з чашкою і з телефоном, і кидаєш не телефон на диван, а чашку чая. 30+, це коли ти підвертаєш штани і ногу одночасно. 30+, це коли ти починаєш забувати текст свій. Я не тільки забуваю іноді про свій вік, але коли я забуваю про свій вік, мені варто так різесенько піднятися з дивану. Добрий вечір, ласкаво просим 30+, якби. Тому я почала спілкуватися з психологом, знаєте, щоб розуміти. Ти іменно так і просинаєшся, так? Іменно так з дивану і встаєш. Якщо чесно, там про штопор вже все було зрозуміло, просто я так хотіла дослухати. Леся, давай домовимося. Не так сильно кусай свої щоки. Не треба зубами тримати свою посмішку. Добре, добре, що вони є. Ви молодець, дуже класно. Дякую. 10000 гривень на жартах про вік. Угу. Можна заробити 20 і бути в своєму віці успішною дівчинкою. А можна забрати 10 і потім дивитися на те, як я з вас сміюся і вручаю вам 10000. А можна дивитися на те, як 20, 50, так? А давайте подивимося. Давайте подивимося. Я так розумію, ти готова іти далі. Так, да, поїхали. На кону 20000 гривень. Угу. Хвилина для тебе. Значить, почала ходити до психолога, щоб, знаєте, так трошечки головушку свою розгрузити, да? Послуги психолога вартують 600 гривень. А от п'яна вишня мені підказала більш дешевий метод розгрузки психологічний. Да, тепер у мене кожної п'ятниці побачення з психологом. Головне – встигнути заїхати за ним в супермаркет до 9-ї години. Взагалі, знаєте, як розпізнати п'ющу жінку? Ні, не знаєте, а я вам скажу. П'ющі жінки вдома квіти стоять не в вазі, а в бутилці. А що таке, Лесь?
Скажи, будь ласка, ми з Лесею не знайомі? А наступного дня ці квіти стоять в пляшці з-під боржомі. Квіти стоять, пляшки міняються. Сміх Лесі приносить тобі 20 тисяч гривень. Один крок залишається до головної суми нашого шоу – 50 тисяч гривень. Чи є в тебе щось, чим ти можеш розсмішити коміків? Є. Мабуть. Якщо ти готова? Я ви. Ми готові. Давайте. Зал підтримує тебе. Твоя хвилина починається зараз. Дивіться, я почала дуже сильно заморочуватися, і зараз я постійно ходжу і перевіряю, чи закрила я двері вхідні, да? Ви не подумайте, це не через те, що, да, я боюсь, що мене хтось краде, я просто думаю, якого хі до цього ще ніхто не додумався. Чому? Бо всі мене хочуть видати заміж, реально, всі мої подруги, вони вже заміжні, вони хочуть видати заміж мене, але в мене ж зазвичай ж ще ж батьки є і мама. І мама каже, ви знаєте, доню, вона зі мною не на ви, каже, я дуже хочу погуляти в тебе на свадьбі, бо я вже підготувала тост. Тост. Я кажу, ну що ж, ну прийдеться реально жити з якимсь типом в одній квартирі, нарожати йому дітей для того, щоб послухати вірш з інтернета. Ну це ладно, мама, це ж родичі, господі. Мені нещодавно подружка каже, чуєш, а тобі оце 30, ти не заміжня, в тебе взагалі секс буває? Я кажу, шановна, це ви одружені 10 років, це у вас секс раз на Пасху, два на йолку, а я Різдво двічі святкую. Аж на Пасху, два на йолку. Це був сміх Лесі Нікітюк, який приносить одарці 50 тисяч гривень! Молодець! З твоїх вуст сьогодні пролунав монолог кожної дівчини 30+. Дякую. А мені здається, що це жіноча солідарність, до речі. Одарка, я думаю, що той пакетик тобі зараз знадобиться. Я готовий! Іди за грошима, ми тебе вітаємо! Так, Леся, ти віддавай тоді. Я казала, що пакетики завжди треба держати. Це більше дуже нужен. Пташнюк Богдан, Пташнюк Олег. Мошаниця, Рівненська область. Зустрічаємо! Розсміши, смішно. Розсміши мене, розсміши мене. Вже непогано. Ясно. Здрасте. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ну що сказати, прикид суперський. Та неудобно якось висіли, чесно. Просто... Ні, все нормально, стойте до мене спиною, все нормально. Просто в нас ньому ні разу не побили в нашому селі, та й ми його вдіваємо тут. Да. А давайте, типу, щоб не вашим, не нашим, я буду до вас, а він поки буде до нього. Щоб... Що ви, хлопці, розкажіть. Це... Мені просто нравиться картиночка Дантеса, я хотів на нього дивитися. А ви близнюки? Да, тільки я старший на 10 хвилин. Ну серйозно, ну що ви? Мені так незвично, що до мене хтось обличчям розмовляє. Привикайте, привикайте, привикайте. Я не можу. Я вам рубашку подару потім. Дякую тебе велике. Подару. Слухайте, якщо ви готові, ви такі заряджені, ми можемо починати, щоб ви вигравали гроші. Ви готові? Енше, да. Да. Ну давайте, так, тільки мініатюри показуйте для коміків, тому що вони вам будуть віддавати гроші, а не я. Які мініатюри? Ну, я не знаю, що ви будете... О, що ти несеш, да? Я просто, ну, я так зрозумів, що ви мініатюри будете показувати, якщо ні, то ні. Поїхали. Шутки. Катя отримала негативний тест на коронавірус, але позитивний тест на вагітність. Це той випадок, коли сиділа вдома, але не дотрималась дистанції. Шо? Дід знайшов онука на дону бабу. Такого гарного пудала на городі в селі ще ні в кого не було.
Жінка з великими цицьками одночасно миє і витирає підлогу. Що там тебе, Данте, ще не напрягає? Ні, він мені нравиться. Він толковий пацан. А ти моя сосіска в тісті, давай далі. Батюшка спочатку випив, потім відспівав і ще відтанцював. Коли в пілота Боїна гарний настрій, то він виляє хвостом. Олег Винник в туалеті після з таким обличчям, ніби він тільки що врятував світ. Я ж кажу, я візуал. Все, обертайся, хватить з нього. А ми не розмотали те, що поряд з Олегом Винником в реченні було слово «пісіт». Слухайте, ви виграли 1000 гривень! Можете виграти 5000 гривень, якщо бажаєте. Та, чи крижем далі? Да. Да, да. Чи крижем далі? Да. Поїхали. Юрій Ткач купив собі халахуп, а він якраз його розмір. Ведуча прогнозу погоди була така, наскільки товста, що погоду знали навіть в Закарпатській області. Те, що баба була парашутисткою, онук поняв по її трусах. Поліцейський зрозумів, що дівчина перший день за рулем, коли годину переслідував її пішки. Улюблена казка Зеленського – це Алібаба і вийде відсюди 40 розбійників. На весіллі наречена була така страшна, що мусила платити гроші, щоб її вкрали. Наречена була така товста, що молодий виносив її на руках, а викочував. Ткач знакомо? Це було так. Ткач знакомо? Ефект неожиданності. Це було дуже неожиданно. Слухайте, я вітаю, 5000 гривень вже в вашій кишені. Якщо ви хочете, можемо продовжити далі, якщо є жарти. Якщо їх немає, то краще заберіть 5. Але ви можете поборотися за 10. За 10. Давайте ще рідненьку. Давай, поїхали. П'яний зайшов в магазин дверей і годину не зміг звідти вийти. Дівчина переплутала коробки і замість хом'яка поховала свої нові кросівки. Коли Віталій Козловський пригнув в натовп зі сцени, фанати підняли вверх списи. Кіллер, який забув вдома глушитель, кашляв, коли стріляв. Фура, яка перевозила масло, впала маслом вниз. Зросміши коміка, піднялись всі. Зеленський президент, Кошовий, главний кварталі. А Ткач єлі піднявся на сцену. Сільський хлопець Олег вчився цілуватись на огірках, бо помідори не вродили. Оксана так сильно відфотошопила своє фото, що прищі на її обличчі сказали дякую. Що прищі на обличчі виклали слово. У вас вже є 10 тисяч гривень. О. Це великі гроші, реально. О. Ви можете їх забрати, а можете боротися за 20 тисяч гривень. Давайте попробуємо 20. Давайте ще. Да. Попробуйте? Та да, він рішає. Да, да. Я старший просто. А, ти, я забув, за 10 хвилин, якщо я не помиляюся. Да, на 10. У вас хороша пам'ять. У вас хороша пам'ять. Дякую. Дякую, що ви двічі повторюєте для мене. Якщо у вас є ще жарти, я можу дати вам ще одну хвилину. У мене є пісні. Ти готовий їх показати за 20 тисяч гривень? Да. Готовий. Ну давай. Так, потанцовка. Ти лежала десь там у кущах. Я собі не міг уявити навіть у снах. А твоя краса улетіла десь у небеса. Розою колючою називаєсь. Ай-яй, чого? Ти привратилась в брівно, там півлітри було. Знай давним-давно, на ранок тобі не встати все одно. Що происходит?
дотиснули до 20 тисяч гривень. Хлопці, я вважаю, і я думаю, зал погоджується зі мною, що треба забирати 20 тисяч гривень. Так, ми забираємо. Так. Але дивіться, я хочу спитати, а пісня вам понравилась? Дуже сильно. Це ж виника. Це Дантесу можна подарувати. Подаруйте Дантесу. Ні. Який виник? Це для вас співав Олег Швабра. Запам'ятайте. Забирайте 20 тисяч гривень. Ми вітаємо вас. Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно, і під столом валявся. Розсміши смішно. Крутезні хлопці, реально. Так, да, такі прям самородки. Нормально, да. Щирі, це дуже справжні. Угу, це дуже круто. Да, і саме головне смішні. Браво. Ребятки, все було круто. Ще хочеться сказати спасіба дядь Юрію Миколаївичу Чебураю, власнику компанії «Інтербетон», за те, що ми сюди доїхали на поїзді, а не міксером. Все, дякую. І ще хочеться депутату селищної машинистської селищної ради Саня Броню, такий толковий пацан. Він крутий, вітання йому. Все. Ми приїдемо зараз. Все, ми будемо. Спасіба. Все, дякую. А зараз на цю сцену я хочу запросити Попович Іванну і Кайда Валерію з міста Київ. Добрий день! Добрий день! Нарешті дівчата в студії. Привіт. Боже, як файно! Файні такі красиві. Да, я з тобою, Леся, повністю згоден. Я з вами теж. Що? Ага. А в тебе, до речі, Валік, дуже добрий віт. Так, мені прекрасно, мені супер. Що ви, як ви, звідки ви, як емоції? Розкажіть, будь ласка, чим займаєтесь, що робите? О май гад, з чого почати? Ми з Києва. Та я займаюся музикою все своє свідоме і несвідоме життя. Валерія теж займається музикою, і ми сьогодні вас будемо смішити музичним співочим гумором. Ого! Співати. Будуть пісні? Співати. Будете співати? Так. О, тоді ми будемо мерзоти. То будуть смішні пісні? Оце вже ви нам скажете, але пісні будуть точно. То давайте, я хочу вже. Тисни кніпочку. Лесь, якщо ти хочеш, ми починаємо. Дівчата, ви готові? Так. Менеджер банка йому зателефонував. Здрасті, Валера, хтось вашу кредитку зламав. Дані свої особисті просив надіслати. І на зворотньому боці три цифри сказати. Валера, лашара, Як же мене це розриває? Валера! Валера! Дівчата, великолепно! Дуже дякую! Можливо, якась особиста історія промайнула у Юрія в голові? Дівчата, 2000 гривень вже є. Можна виграти 5000 гривень. Так. Ви готові? Так, ми готові. Зал вас підтримує. Друга хвилина. Погнали. Привокзальна. В нас на ринку є тепер вона. Ексклюзивна, дивна шаурма. Там журавлі лежать у лаваші. Нідерландська народна. Я дивився на Юру, і через екран мені здавалося, що він все ж таки стримається. Ні, там ні. Журавлі лежать у лаваші. Дівчата, вже є 5 тисяч гривень. Будете продовжувати? Так, да, будемо. Давайте, да. Нам дуже подобається. Мені, а Юра пливе. Ой, я кайфую. Тоді ми починаємо. Пісня про невірну любов.
Хлопець стогне та ридає, як дівчину ту згадає. Всім в селі розповідає, що зробила вона з ним у Цулка Ксеня. Та й за зраду відкриту взад запхала трембіту, бо гаряча, мов кров. Я хотіла зразу другу пісню! Ти не даєш мені кайфанути! Чекай, давай Палтос віддамо, потім дівчата просто стануть, поспівають концерт. До речі, хочеться сказати, ви дуже круто співаєте. Давайте поаплодуємо. Дякуємо. Це прям... Дівчата, а це фінал пісні? Ні, не фінал, але, в принципі, все вже основне розкрите. Ну що там, просто скажіть, натякніть, що там? Коли сідає, звук трембіти лунає, і Карпати всі знають про невірну любов. Так, давайте просто так жарти не виспівувати. Валентин, тисніть на кнопку. Вони кажуть, та там вже все заспівали. Це дуже смішно було. Коли сідає, звук трембіти лунає. Дівчата, так. Зараз у вас є вже 10 тисяч гривень, з чим я вас вітаю. Коли це сталося? І є можливість виграти 20 тисяч гривень. Та що? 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 Йдемо, дивись. Раз, дівчата, два. Ну можна забрати гроші? Та ну, ви що? Почекайте. Ми сиділи, писали. Оце. Перше бачу дівчатка, яка каже, може забрати гроші, кажуть, та не треба. Дівчата, ви готові? Та, ми готові. Бажаємо вам успіху. Дякуємо. Поїхали. Пісня для Юрчика Ткача. Ой, мій Юрчик вареничків хоче, мій голодний вареничків хоче. Наварю Юрчику, наварю Любчику, наварю ухаху зразу в двох кастрюлічках. Сьогодні в цьому залі присутній мій хлопець, і я хочу йому заспівати. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Любий, кохай мене зранку до ночі, з ночі до ранку. Та є вона, на що не це підписався? Каже, на що я на це підписався? Хлопець приносить вам... А хлопця не Валера зовуть, ні? Близько. 20 тисяч гривень. Та, ну у нас ще є, що вам поспівати. Ви такі класні, такий класний виступ, такий голос, такі пісні. Вам навіть не потрібен музичний супровід, чесно. Дякую. Прям я б таку ззаді стала б і підспівала. Ми завжди раді вас вітати в нашому гурті, поки що не названому. Тріо, а ми удвох. Хорошо, їдемо. Все. Дівчата, фінальна хвилина. Гарно так, гарно так. В Курську вогонь горить на складах. Правила месеж, що вже народила я. А він мені пише, ти що вагітною була. Пісня Тіля Ліндельмана «Лободі». Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив. Треба було їй сказати, «Вешвінде ос мене левен дуанштекунд». Гімн курятника. Прийшла і відірвала голову нам, і назад собі пішла, а нам ще бігати. Є, 50 тисяч ваші, Юра засміявся. Молодці. 50 тисяч гривень вам приносить сміх Юрія Ткача. Вже так вже прийшла і відірвала голову нам. І назад собі пішла, а нам ще й бігати. Браво, дівчатка, дуже супер. Ну, ви ж не за грошима прийшли. Ну, ви класно виступили, виграли. Так, ти віддавай гроші. А я пішов цілувати. Я думаю, ви кажете, та нащо нам ті гроші? Думаю, може вам вже їх не давати? Ми ж для себе. Ми ж для ЗСУ. Юра, відчиняй. Клас. Дякую. Не
смішна, і жендігамбелі смішна. Ой, дівчата, і смішні, і співають класно, і смішні, і красиві. І знаєш, що саме інтересне? Вони в гуморі, я так розумію, що ну, я ніде не бачив, вперше. Реально. Мені здається, вперше. Що цей талант, дівчата, треба розвивати. Ми в захваті, ми не чекали, що буде так круто, ми не чекали, що буде так швидко. У нас ще дуже багато всього залишилось в запасі, значить, що треба буде приходити ще наступного разу. Обов'язково, ще раз, це взагалі так кайфово, що просто, просто вау. Під оплески залу я хочу запросити на цю сцену з міста Хмельницький Леся, Лузанов Олег. Зустрічаємо. Привіт всім, привіт. Олеже, привіт. Вітання. Олег, пам'ятаю ще тебе отаким. Так, ми були низенькими просто. Молодий такий, хотів займатися гумором і продовжиш цим займатися. Чим зараз займаєшся? Ну, стендапом і моушн-дизайнер, трошечки таке, типу мультфільми. Я у Львові зараз цим займаюся. До речі, приїжджайте, культ Comedy Hall, там виступаємо ми всі, і там прикольно. Дякую. Ви готові? Так, я готовий. Бажаю тобі успіху, зал тебе підтримує. Дякую. Хвилина для тебе. Ну що ж, зараз, будь ласка, не сильно фукайте, я народився в Росії. З одної сторони, я не винен. Бо, знаєте, я не міг вилізти і такий, ого, попахує тоталітаризмом і щами, їдемо в Україну. Ні, я так не міг, я і не міг говорити. З іншої сторони, все одно певний шлейф за мною залишається. Знаєте, це як зранку ще піти в біотуалет, вже вечір, а ти досі відчуваєш, що у тебе штиняє. От приблизно то саме. Знаєте, я, щоб в сексі довше протриматись, я згадую, що я з Росії. Я такий, такий, як ми не маємо розмножуватися. Немає. Я дуже боюся спадковості ще, бо в мене дід був русський, тато русський. Я боюся, що воно якось мені передасться. Не так, що прям мій батя такий, тепер ти москаль і втік. Ні, воно не так. Я боюся, що я якось зайду в ванну кімнату і такий, ого, унітаз? Стиралка, боже, а скільки різних шампунів, боже, як вас вибирати, ми ж не вміємо вибирати взагалі. І я ще просто з міста, яке, на жаль, з якого, на жаль, обстріляли територію України, це Волгодонське. Як вам пояснити, звідки це? Якщо в залі є артилеристи, записуйте координати. 47.51. 40... Дожав, дожав, Лесю. Олег, ви справжній українець. Так. Олеже, є можливість виграти 5 тисяч гривень. Угу. Для цього розсмішити коміків треба на другій хвилині. Так. Готовий? Так, готовий. Бажаю успіху. Дякую. Мені якось подарували труси, щоб там все дихало. От такий хіт маркетинг, що там все дихало. А в мене там не прям, щоб задухло. Знаєте, не було такого, що я знімаю труси і звідти таке... Боже, щоб трошки, боже. Я не їхав спеціально на море, щоб зняти плавки і такий... Дихай, море, йод. Дуже корисно для твоєї щитовидки. Такого не було, знаєте. І взагалі, просто чоловічі труси – це максимально якісь такі галіми винахи, тому що жіночі труси – це мінімалізм. Чоловічі – це гудзики. Я коли вдягаю труси з гудзиками, він там думає, що він в тюрмі, розумієте? І мало того, жіночі, природні, називаються трусики. Чоловічі – труси. І труси – це дієслово, розумієте? І я якби прийшов в магазин і сказав, дайте мені чоловічі трусики. Добре, добре. Труси – це дієслово. Юрій Ткач розсміявся. Просто розумію, про що мова йде. Це ж не жарти навіть, просто розповідаю правду. Хочеш піти на 10? Чи ти хочеш забрати 5? Ні, я хочу 10. Є якийсь жарт, да? Є ще. Твоя хвилина починається зараз. Дякую. Чоловічі труси, вони максимально не сексуальні. Ми того їх себе так різко знімаємо. Хоп і все, типа, дивись сюди, туди, не дивись там гудзики, там ці горошок, не дивися. Просто я не бачив, щоб хоч один чувак взагалі хоч колись себе вальяжно такого грайливо знімав труси. Ніхто. Ти їх бачив чітко, щоб не подертися. Розумієте, коли жінка каже «я без трусиків», це сексуально. Коли чоловік каже «я без трусів», це означає, що вони ще сохнуть, розумієте? І просто трусики жіночі можна від пристрасті розірвати. Да? Вони дорогі, получиш, тягали можна. Чоловічі також можна розірвати, але так чисто на тряпки. Знаєте, що там щось в машині. Я відчував, як Леся стримується. Ну, правда ж? Я просто бачила в баті в гаражі тряпки. Зараз це виріжіть, будь ласка. Мама обідеться. Бо чоловічі труси не розривають на тряпки, їх носять, поки вони не іщезнуть повністю.
Олеже, десяточка, солодка десяточка. Угу. На неї можна багато чого. Я би йшов далі, чесно. Чому ні? Ми тебе в цьому підтримуємо. Дякую. І даємо ще одну хвилину. Так от, чоловіче труси можна, ну, чисто на тряпки, там, щоб в машині щось витерти, щоб кицька на них родила, розумієте, можна так. Чоловіче, жіночі труси йдуть в комплекті з бюстгальтером, з панчохами, гарно. Чоловіче труси можуть йти в комплекті, там, не знаю, з пивом, з чіпсами, жовтим скотчем перемотані. А ще ж у вас, дівчата, є колготки. В нас підштанники. Коли чоловік знімає з жінки колготки, це еротично. Коли жінка знімає з чоловіка підштанники, він п'яний розумієте? 20 тисяч гривень! Олег, я тобі наказую забирати двадцятку. З тими трусами і підштанниками це вже все. Смішнішого, ну, є ще ну, щось? Ну, давайте спробую. А раптом, а чого ні? Олеже, так. 20 є. Так. Є можливість виграти 50. Я би спробував, чесно. Але дивись, Леся тобі натякає на те, що вона буде стримуватись. Ага. Тобто, мені здається, більше шансів Юру розсмішити. Я розумію. А чому не спробувати? Або 20 тисяч гривень, або продовження ефіру на новому каналі, наприклад. Звучить по-телевізійному, прикольно. Ризикнеш? Так, так, ризик краще всього. Мені здається, це вірне рішення. Твоя хвилина і можливість виграти 50 тисяч гривень. Дивіться, я зараз у Львові живу і знімаю квартиру, в якій є два біде. Це чиста правда, два. Просто нашо. Я розумію, нащо взагалі біде, щоб там капці мити, воду пити, я все розумію. Але нащо два, це ж по-багатому, розумієте? Коли до мене приходять гості, хочеться вимахуватись перед ними. Я такий, так, ви всі з вулиці прийшли, а ну бігом сраки мити, давайте бігом до мене заходьте. Так, дивіться, мені якось вибула реклама в інстаграмі настільної гри для сексу, в якій треба стирати пози з камасутри монеткою. Мені, по-перше, було обідно, що мені таке вже вибиває, ви б ще мені нарди для сексу вибили, але добре. Просто як розробники гри бачать той секс з цією грою? Секс – це пристрасті, ви розриваєте одяг не до одному, розпочилі тіла, і ти кажеш, так, біжи неси презервативи і монетку. І треш такий, о, ця поза, цю позу не потягну, а спина болить, треш далі такий, так, ця поза, я так в село на автобусі їхав, прикольно. Треш далі таке, о, поповнений на Київстар, дуже зручно, 25 гривень з ребровим, офігенно, дуже. Просто я взагалі дуже психований на стільних іграх, я, знаєте, якби навіть в неї грав, я б, в мене закінчилося б просто словами, йдите нафіг і грай на фофо, не все, знаєте, і все, нічого страшного. Нічого страшного. Леся зараз повинна по-жіночому казати, а я говорила. Да. Говорила. Мені підказує режисер, що у нас є відеоповтор. Леся спалив. То був сміх, ну то не був сміх. Мені здається, що це флірт. Я прийду на ваш стендап. Дякую. Це перший стендап, на який я прийду. Дякую, Леся, дуже приємно. Олеже, мені здається, що гроші – це не головне. Це не головне. Але... Головне – це класний виступ і те, що ти займаєшся своєю улюбленою справою і підтримка твоєї аудиторії. Дуже тобі дякуємо. Дякую вам всім. Дякую. Приходьте на стендап, Олеже. Як ти знала, Леся? Мені здається, що ти відчула, просто... що найсмішніше вже було. Так. Дійсно було смішно. Зал мене підтримує. Не... Просто так, мене вистачило. Але український гарний гумор. Це прям здорово. І реально влучний такий. Мені кльово, кльова атмосфера. Я був взагалі дуже радий взяти участь в цьому сезоні цього проекту. Розсміши коміка – це завжди класно, це вже культура, це вже історія. Кльово. Дивіться, розсміши коміка.